Привіт! Вас вітає торгівельна марка Арамісто, мене звати Юлія. Сьогодні я б хотіла розповісти про суміш спецій для плову. Це багатокомпонентна збалансована суміш для приготування справжнього східного плову із насиченим смаком та ароматом. У цій суміші гармонійно підібрані прянощі, які дозволяють дуже швидко і просто створити справжній кулінарний шедевр. До складу такої суміші спецій входять дуже велика кількість найрізноманітніших компонентів. Це цибуля, перець чорний, чилі, коріандр, часник, пажитник, лавровий лист, майоран, базилік, петрушка, кріп, куркума, гірчиця, барбарис та кунжут. І усе це у 70-грамовій банці, яка заповнена вщент, і навіть коли її відкриваєш, то така велика кількість спецій, що вони просто висипаються. Вони тут дуже гарно спресовані, і такої спеції вистачить на дуже великий строк. Усередині такої спеції можна побачити цілі великі шматочки, що говорить про те, що вона абсолютно натуральна. Давайте я зараз вам її покажу трішечки поближче. Немає ніякої різниці, яким чином ви будете готувати плов, чи звичайним способом, чи, наприклад, у мультиварці. З такою спецією він у будь-якому разі стане набагато смачнішим, набагато ароматнішим. А головне, він набуде такого золотистого кольору і буде здаватися, що ви просто мастер-шеф у цій справі. Яку ж саме кількість такої суміші спецій необхідно покласти до страви? Взагалі немає такого якогось універсального рецепту. Я вважаю, що необхідно орієнтуватися саме на ваші смакові вподобання, скільки вам подобається, експериментувати, і ви обов'язково знайдете саме ту оптимальну кількість, яка буде подобатися вашій родині. Я вважаю, що така суміш спецій – це чудовий подарунок для будь-якої господині. Якщо вас зацікавила вона, то ссылочку на неї я обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Арамісто. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!